Отже, бачите, розпочинаємо ми дев'ятницю при свічках. Розпочинаємо ми ту дев'ятницю, як би не було темно, можливо, холодно. Але ми її розпочинаємо з великою любов'ю. Але ми її розпочинаємо з великою надією, з великою пошаною до нашого українського святого. Ми розпочинаємо її з великої любові, тому що це є нашій українське святий. Це, мабуть, один з найбільших, а можливо, і найбільший. Так, ми, мабуть, багато не знаємо святих українського народу, які віддали своє життя за віру. Але святий Йосафат – це та особа, яку ми дуже добре знаємо, який ми особливо знаємо, який зробив великі справи і великий подвиг у своєму житті. І цей святий перевершив всіх інших святих нашого українського народу. Бо від нього багато хто брав приклади, від нього багато хто мав заряд, душевний заряд, брав силу від святого Йосафата, щоб витримати у вірі, щоб боронити віру. Ми також цей рік будемо переживати наступний рік, який приходив, 23-й рік. Ми будемо переживати 400 років від дня смерті. 1623 року він віддав своє життя. Віддав за Бога, за віру, за людей, щоб люди прийшли до Бога, щоб люди повірили у Бога. Цей святий, дорогі мої, дійсно є для нас тою підпорою, де ми сьогодні маємо опиратися, де ми маємо сьогодні благати, де ми маємо сьогодні просити у нього тих ласк, які ми потребуємо. А ми їх потребуємо багато. А ми їх потребуємо надзвичайно багато. Де ми сьогодні переживаємо війну, де ми сьогодні переживаємо велике страждання українського народу, де ми сьогодні переживаємо сьогодні ту несправедливість, терор над українцями, де ми сьогодні також переживаємо і духовний занепад, великий духовний занепад, занепад віри, а ще, мабуть, страшніше в тому, занепад правдивої віри. Правдивої віри, не якої-небудь. Не просто вірити в одного Бога, бо один Бог існує, всі ми молимося до одного Бога і так далі. Ні, до правдивого Бога. Який, в якого треба правдиво вірити, як каже апостол Петро, Павло, того Бога, який має і правдиву віру, і правдиве одне хрещення, і одну віру, де немає різного нахилу православ'я, модернізму, а чисту католицьку віру. Сьогодні ми зробимо намірення, за що ми будемо жертвувати ту дев'ятницю. Обов'язково зробимо намірення, тому що щоб найперше даром не пройшла ця дев'ятниця, щоб не пройшов цей день, все ж таки ця дев'ятниця, вона так, вона рідко є в нашому, раз на рік до нашого українського святого. Ми багато молимося дев'ятниць до інших святих дуже часто в нашому житті, але до Йосафата. Хто більше молиться, ніж одна дев'ятниця до святого Йосафата? Дуже мало хто молиться. І ми сьогодні зробимо то намірення, щоб він вислухав наші благання, щоб він дав нам силу вистояти сьогодні в доброму і у вірі, в правдивої вірі, і в побожності. Бо це дуже важливо. Бо якщо ми не вистоїмо у вірі,
ми почнемо нарікати. Якщо ми не вистоїмо у вірі, ми почнемо зневірюватися. Ми починатимемо упускати молитви наші за нашу державу, за наш народ. Ми починатимемо говорити, немає користі, немає плодів з моєї віри. І тоді закінчиться випрошування ласки для нашої країни. І тоді почнеться через брак ласки, можливо, навіть якісь іще страшніші події в нашій державі. Розумієте, інколи, дивлячись, що робиться в нашій країні, ти в багатьох речах бачиш ласку Божу. Велику ласку Божу, що Господь Бог наш іще не опускає, так випробовує, так терпимо, тяжко терпимо, але ще маємо поки незалежну державу, але ще маємо поки вільну державу, не під Росією державу, яка говорила, що нас може за 3 дні, чи за 2 дні, чи за тиждень завоювати. Ні, ми ще маємо ту волю. І є всі великі шанси її мати перемогу і надалі мати ту волю. Але якщо ми перестанемо молитися за нашу волю, але якщо ми перестанемо той духовний фронт використовувати, щоб Бог благословляв наші дії, благословляв нашу державу, наших воїнів, то невідомо, що може бути. Невідомо. І ми сьогодні просимо Святого Йосафата, щоб скріпив нас духовно, дав нам духовну силу, дав нам духовну мужність, попри ті всі страждання, попри все те випробування, терпіння, ми надалі залишилися вірні Господу Богу, вірні молитві, вірні жертві за нашу державу. Щоб ми і надалі, дорогі парафіяни, не опускали руки. Бо, можливо, то є, знаєте, така собі послідня опора, яка ще залишилася для нашої держави. Послідня опора наші молитви, наші жертви. Щоб вона до кінця не впала. Це можливо, як вже не раз ми чули і говорив сам я, ще раз нагадаю, можливо, Бог знайшов тих дійсно 10 праведників. 10 праведників, через які не покарана ще до кінця наша держава і не опущена наша держава. А гріхів також вистачає. Так, ми є бідна держава. Але гріхів вистачає. І, можливо, ті 10 праведників, як колись. Колись, навпаки, 10 праведників не знайшлися при Авраамові і була покарана Содома і Гомора. Але, можливо, зараз знайшлися все ж таки ті 10 праведників, які ще своїми молитвами тримають нашу країну. І ми просимо у Святого Йосафата сьогодні, Святий Йосафат, надихай нас, підтримуй нас, не опускай нашу державу. Ти бачиш, яке горе і страждання ми переживаємо. Ми не можемо бути запевнені в завтрашньому дні. Не можемо. Ми не можемо гарантувати, що наші діти, наші внуки побачать завтрашній день. Не можемо. Бо у людей, які то розпочали війну, ті люди, вони є хворі на голову. А від таких людей можна очікувати все, що хочеш. І ми бачимо, що так і стається. Скільки дітей вже не побачили, так би мовити, завтрашній день. Скільки людей не побачили своїх дітей вже, не мов би, завтра. Які вже той день не пережили, коли влучила в них ракета у їхній будинок. Тому ми сьогодні зробимо щиросердечне намірення до Святого Йосафата, щоб добре перебути ту дев'ятницю,
І щоб випросити всіх благ і всіх ласк для нашої держави. Це найголовніше. Зараз нема нічого важливішого. Нічого важливіше, ніж берегти нашу державу. Бо якщо не буде держави, скорше всього і нас не буде. Якщо не буде України, то не буде нашого майбутнього. І зараз то найперше в нашому житті – зберегти державу своїми молитвами. Де в чому жертвувати, де в чому терпіти, де в чому молитися, але стояти твердо до кінця, як святий Йосафат. До кінця. Він стояв до кінця віри, а нам треба зараз стояти до кінця в прохання до Господа Бога за ласку, миру і спокою для нашої країни. І тому сьогодні просимо, святий Йосафат, дай нам силу. Дай нам терпеливість, дай нам силу витримати в доброму в молитвах за нашу країну. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.